Окрім орання, до яшенських роботок спадає яшенське розруцування хлівських і штучних гноїв. Єдин такий приклад наша екіпа вчора зазначила у хотара Фекетичу, де рихтана поверхня за цукрову цвіклу. То веч припрямемо за следеће године, за следећи усев, значи... То už rihtame polje za sljedujući rok, už mušime znati co bude na tim polju. Poneže tu najvjerojatnije prize cukrova cvikla, mušime polje pririhta za hljiboke oranje. Teraz rozrucujeme NPK hnoj 316 i tako je ozla s češku tanjiraču, unošime do žemi. Međutim, mušime pričekat dišć, že bi sme počali orac. Naš sobešednik vari, že pred dvoma rokami analizoval žem, ta na osnovi toho, še odlučil za totu formulaciju hnoju. А наяр дода іще деякі фосфорно-каліумові гної, а потім і азотові. Розумієш, що то робота на пам'ять, поготово, ке треба пошати таку вимогну культуру, як це то цукрова цвікла. Та більше у тим случаю мушело жем випитувати частіше, бо то живий організм і мушише ажурніше провадзити спременки у нім.